Максиму тільки 7 рочків, а хлопчик вже знімає власні мультфільми і посідає призові місця на всеукраїнських кінофестивалях. Нещодавно юний вихованець дитячої студії «Березіль» презентував кілька своїх мультиків на кінофестивалі «Погляд майстра». І хоча Максим був наймолодшим, він виборов друге місце серед 60 учасників. Один із його мультиків називається «Людина і природа». Хлопчик обрав цю тему, тому що дуже хвилюється за чистоту навколишнього середовища. Зараз люди не бережуть природу. Її вони, коли виїжджають на прогулянку кудись, залишають після себе сміття там. Я хотів сказати цим мультиком: бережіть природу. Талант юних режисерів розвивають педагоги студії «Березіль». Своїм учням вони допомагають, підтримують та мотивують. Керівник студії Костянтин Андрійович Холодняк вирішив провести експеримент. Максим у нас дуже працьовитий, талановитий, пише сценарії, знімає мультики. І Костянтин Андрійович запропонував йому поїхати на фестиваль, незважаючи на те, що йому 7 років. Максим погодився. Батьки погодилися, і ось такий результат, друге місце. Гадаю, що він перспективний хлопчик, і він цього прагне, він дуже хоче стати мультиплікатором, режисером-мультиплікатором. Я думаю, якщо в нього ця мета так і залишиться, то він обов'язково стане успішним. Тож побажаємо Максиму творчих успіхів, а педагогам мати талановитих і перспективних вихованців. Марина Корнійчук, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.